Очевидно, що героями матчу у нас є сьогодні як мінімум два чоловіка, може вся команда. Ти забив фактично трьошку, голкіпер потягнув, чи не потягнув пенальті, але не вдалося потягнути. Чому? Який саме? Який саме не вдалося потягнути? А який вдалося? Він став ключовим? Звичайно, ключовим, бо це був останній переможний, як виявилось. Завдяки Віті, який вирішив після цього. І одразу Віктор після цього вирішив пробувати пенальку. Чи тоді не планував? Не планував, мав бути четвертим. Просто ніхто не був впевнений. Ми ні одної гри по пенальті не виграли за всю історію. Оскільки я от пам'ятаю, ми ні разу пенальті не вигравали серію перший раз. А тренувалися взагалі пенальті, відробляли? Андрюш, ми тренуємося. Там, де ми тренуємося, я не буду говорити в ефірі. Ну, ми тренуємося на каналі. Ми дивимося футболи, коментуємо футболи, розмовляємо про футболи. Грати ми ж раз в тиждень удираємо. По м'ячу реагував, по удару, чи от перед тим завчасно собі вирішив, все, от падаю сюди? Останнє я вже вирішив для себе, що я буду вправи стрибати, бо до цього усі вправи йшли, а хоч гравець поміняв ногу, який пробивав, то я знав, що він туди буде пробивати. Це десь психологія для гравців. Тому коли команді суперників вдалося зрівняти рахунок, десь не закралося подумки те, що можете гру втратити, програти? Та я не знаю, просто другий м'яч я привіз, а там чуть-чуть не встиг на секунду, і він так пробив здорово. У мене нічого не закралося, просто був злий на себе десь. Ну, як мінімум, два моменти у другому таймі ви мали, ну, знову ж таки, твої партнери для того, щоб забити. На твій розгляд, тобі, як то кажеться, бачиться трошки по-іншому, ніж будь-якому гравці на полі. Чого бракувало? Я не можу казати вам про те, що там неправильно зробили гравці. Ми зараз підемо в роздягальню, все і вирішимо. І забудемо про ту гру, і підемо з роздягальні. З перемогою вас. Дякую.